Подібні законодавчі нововведення, кажуть як юристи практики, так і науковці, на часі. Адже, як свідчить статистика, більшість судових рішень в державі не виконуються або виконуються у надтривалі терміни. І все це попри значне збільшення навантаження на державних виконавців. Приміром, лише за 2010 рік кожен виконавець Хмельниччини опрацював втричі більше документів, ніж передбачено нормою. Завершено виконавчих проваджень з цієї великої кількості лише 58,7%. Якщо брати реальне повне виконання рішень судів, то по Україні ця цифра склала 31,3%. Аналогічна цифра 1:1 по Хмельницькій області. Якщо брати по сумах стягнення, то реально стягнуто з тих сум, які підлягали стягненню, наприклад, по нашій Хмельницькій області підлягало стягненню 1,360 мільйонів, реально стягнено 10,5%. Кількість документів, що надходять до органів Державної виконавчої служби області, за останні 10 років зросла вдвічі, кажуть практики. При цьому чисельність працівників майже не змінилася. І збільшення штатів, вважають, тут не допоможе. Аналізуючи плюси і мінуси законодавчих змін, вони зауважують, необхідно переглянути перелік документів, що підлягають виконанню в державній службі. Як закон України про виконавче провадження, який існував в редакції 2000-2010 років, так і нова редакція названого закону не встановлюють саме законодавчого визначення, які рішення можуть примусово виконуватись органами Державної виконавчої служби. Такий підхід призводить до звернення до виконання будь-яких рішень судових та несудових органів, часто спосіб виконання яких не врегульований законом, що в підсумку призводить до перенавантаження органів ДВС, а головне, не виконується основна мета виконавчого провадження – реалізація захисту суб'єктивних майнових і особистих немайнових прав громадян. Водночас нова редакція закону про виконавчі провадження враховує багато юридичних нюансів, необхідних для ефективного виконання рішень судів. За словами суддів, це насамперед узгодженість з іншими дотичними законодавчими актами. Власні міркування, а це понад півсотні наукових робіт, юристи області виклали у доповідях. Згодом обіцяють, найцікавіші з них будуть висунуті як законодавчі ініціативи. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.